Сумські спортсмени стали призерами на першому в історії чемпіонаті Європи серед школярів Open School Combat Games, який приймала столиця Сербії Белград. Змагання проводили з тхеквондо, самбо, дзюдо, вільної та греко-римської боротьби, в яких взяли участь 2,5 тисячі спортсменів. У складі збірної команди України з тхеквондо налічувалось 5 спортсменів Сумського спортивного клубу «Зірки Олімпу», з них 4 дівчини та 1 хлопець. Усі повернулись з медалями. Всі говорять, що секрет успіху полягає в постійних тренуваннях. Щоб перемагати, перш за все, треба багато тренуватися. Що ми робили всі ці 2 місяці, у нас була дуже потужна, я вважаю, підготовка. Нам допомагали батьки та наш тренер. До цих змагань ми готувалися за 2 місяці. Була дуже потужна підготовка. І я вважаю, наші спортсмени показали гарний результат. Їздили кудись на збори чи тут? Так, ми були на навчально-тренувальному зборі в Кончезаспі, в Києві. Ну, а більшість часу ми проводили вже навчально-тренувальні збори тут, в Сумах. Незважаючи на те, що мистецтво вважається бойовим, тхеквондо однаково привертає увагу як хлопців, так і дівчат. Останні кажуть, вид спорту обрали батьки, але згодом звичайне хобі переросло в серйозне заняття. А привабило те, що він надзвичайно видовищний, красивий та ефектний. Тхеквондо мене привели тато. Я сказала: тато, я хочу щось, де зв'язано з ногами. Він мене привів десь через неділю. Я потренувалась, мені дуже сподобалось, і якось так вийшло, що я тут вже 7 років. Мене в 6 років відвели батьки, мені одразу сподобалось, тому якось так вийшло, що тхеквондо. А чим саме воно тобі подобається? Бо це, як на мене, це також витвір мистецтва. Це дуже красиво, коли ти дивишся, і дух змагань. Мені це дуже подобається. У клубі «Зірки Олімпу» займається близько сотні спортсменів, яких тренують 4 кваліфіковані тренери. Засновник школи Олександр Хоменко – багаторазовий чемпіон та призер всеукраїнських і міжнародних змагань. Тренерську кар'єру розпочав у 18 років, а власну школу заснував у 23, назва якої повністю відповідає результатам спортсменів. Він говорить, для нього всі вихованці як рідні, тому й настанови дає братські. Головна порада – це не хвилюватись, вірити в себе, в свої сили, в свого тренера, в свою команду. І з таким настроєм можна перемагати будь-кого. А можете виділити когось зі своїх дітей? Я не можу нікого виділити, вони всі в мене на першому місці, всі кращі. Спортсмени клубу – постійні учасники всеукраїнських і міжнародних змагань. Вже цими вихідними тхеквондисти школи «Зірки Олімпу» будуть виступати на турнірі «Південна Пальміра», який проходитиме в Одесі. Потім на них чекає атестація. Вона пройде в кінці червня. І знову тренування, знову підготовка до майбутніх змагань та перемог. І все це не лише заради того, щоб стати зіркою Олімпу та професійним спортсменом, а перш за все, щоб бути вольовою, фізично розвиненою і цільною особистістю.